Братичузу, ви знаєте, ці хлопці дуже багато вводять до себе призів. І Судівська рада визначила кращих музикантів. Знайомтесь, клавішник Борислав Левицький. Саксофонист Олег Левицький. Спасибі, це були Братичуз. Були найвищої нагороди фестивалю «Червона рута» в Донецьку. Ви бачите, як закінчена наша сценічна площадка. Цей шлях. Рік тому почали. На фестивалі «Зірки Прикарпаття». Навіть ще не повний. Навіть ще не повний рік. Ми двоє з Мирославом, я його брат, Олег, задумали собі виступити на нашому регіональному фестивальчику «Зірки Прикарпаття». На ньому виступили і після цього вирішили створити групу. Тут появилися другі брати Сергій, Андрій. Двоє. Андрій. Андрій, зібралися і вирішили працювати на цьому. Але зразу зрозуміло, що буде все добре. Абсолютно. Це навіть не можна, не було ніяких думок таких якихось. Це першу репетицію. Лівих сумнів. Ну, а як тут взагалі на руті вам сподобалось? Ви були на інших фестивалях колись? Ми були тут в Донецьку на відрізі Сходу, були на Вибиху у Львові, Золотий Тік, Галицьк. Бували на фестивалях. Ну, «Червона рута» — це «Роком круш». Це «Роком круш». На Україні це «Роком круш». У вас така різнобарна команда. Є одружені, є холостяки, так? Так. Я навіть по два рази. Ми їх не будемо показувати для того, щоб дівчат не плутати. Я от двічі одружений, але в одній і самій жінці. Два рази. Потім другу. Тепер вже це дуже цікаво. Тепер вона казала, як я звідси приїду, ми мене зумовлюєш. А відпускає вас, жінки вільно відпускає вас на фестиваль? А вони навіть не знають. Тікаються. Вони думають, що ми поїхали на рибу. Але риба затягнулася. Я думаю, що вони раді так само. Риба попалася тут. А що далі? Щось керівники фестивалю обіцяють вам далі? Ми плануємо, ну не знаю. Ну хочеться нам поїхати на Словенський базар, хочеться там постійно. Ну щось можливо, щось. Ну, група, що завоювала гран-при, скажіть, будь ласка, а рівень інших виконавців, як ви себе бачите, ви далеко відірвалися чи? Ні, я рахую, що Москва пролітає. Все. Як давно ви це зрозуміли? Ну, на відбіркових. І оця третя ця «Червона рута» показала, ну, як на мене, це просто якісний сув, особливо в боксових командах, бачиш? Там просто кожного другого можна, не знаю, виводити. І
і музика зі змістом. Тому що зараз в основному, коли ми слухаємо і московське телебачення, дивимося, і київське телебачення. Москва нас просто дивує тим, що вони якась така, ну, зонівський репертуар. На мій погляд, це зонівський. Два кусочки колбаски, якісь похмельє штука тонка, я там ще щось не буду. От наш фестиваль «Червона рота» показав, що наша музика нам більше сподобалася. Ні, хоча ми маємо на увазі молоду генерацію музикантів їхніх. От. Тому що таких грандів, які є в Москві, звичайно, їх там більше. І там дуже багато українських грандів, які за 70 років пересочилися туди і там зараз стали російськими грандами. Мирослав, до речі, був в Москві довший час, працював з Іриною Ходоровською. Приїхав. Мирослав, скажи щось. Кілька слів. Хай живе «Червона рота». Хлопці, скажи, будь ласка, зараз дуже багато молодих виконавців жаліються на те, що немає грошей, немає спонсорів, немає того, немає цього. У вас були ці проблеми, як ви їх вирішили? Я вам хочу сказати, що тим молодим людям, які, значить, не мають грошей, не мають спонсора, що тим, що ми, скажімо, з Калуша, ну це все-таки село, ну трошки більше там. Чуть-чуть від села, там, не два села. Але хочу сказати про те, що це своєрідний такий показаний шлях тим людям, тим молодим, які займаються музикою, що це як приклад їм. Що вони можуть подивитися і сказати, а чого я не можу цього досягнути. Скажімо, тому що я вважаю, що «Червона рута» в кулуарах серед музикантів, це рахується перший на Україні фестиваль по рейтингу. Щось на зразок американського Греммі, якщо так поводити аналогію. Тобто, тому що, по-перше, тут живий саунд прекрасний. Це показали відбірковий і навіть тут, на площі, саунд, що просто саунд на рівні світових стандартів. Якщо брати так, то Мадонна, Джексон, це все ж працює на такому такому параді. Ви, мабуть, всі молоді люди, ви знаєте, стан зараз, яка в нас молодь, хто вона, що вона, чим вона цікавиться. Як ви визначите свого слухача? Хто вас має слухати? Для кого ви робите? Нам би не хотілося заганяти десь музику, бо дуже багато критиків чогось почали нашу музику відносити до елітарної. Нам не хочеться не стікати в елітарний кут, тому що нам хочеться як можна більше розширити свою аудиторію. Тому основне, від чого ми штовхнемося, це, звичайно, від кайфу. Тобто той внутрішній кайф, той драйв, який йде від нас, то ми відчуваємо, коли він передається аудиторії, коли він заряджається цим. Але в той же час, ну, для нас важливіше все-таки є музичний матеріал, та основа, до чого ми виштовхуємося. Це, а потім вже йде як насвоєння всі інші моменти. Після першого кроку до слави, чи не станеться так, як ви вважаєте? І що ви можете? Ні. Чудово. Я маю на увазі, що є люди, які після якогось кроку починають опускатися до рівня слухача, для того, щоб бути популярнішим. А деякі, навпаки, тікають від нього зовсім геть, що зовсім стають незрозумілими. Як ви це бачите? Золота середина. Ні, ми просто пропускаємо. Ні, просто ситуація в тому, що нам не може десь, скажімо, закрутити з голова там від якихось таких успіхів, знаєте, тільки за того, що, в принципі, музиканти всі тут є, які пройшли дуже хорошу школу і працювали в професійних колективах, але просто вони десь не могли грати ту музику, яка їм була в кайф. Просто з тих причин, скажімо, що колись їм просто не дозволяли грати. Тому що ситуація була така в Україні, всі тікали в Росію. Я свій час працював в Москві 3 роки. Наш гітарист Сергій працював 3 роки. Барабанщик працював в Москві. Тому що там десь було більше можливостей, десь щось таке пограти цікаве. Тобто те, що цікаве музикантів. Я вітаю вас ще раз з перемогою. Бажаю вам творчу. Ще коли зустрінемось. Дякую. Пугачевы, Кузьмину, Леонтьеву, за то, что они почтили своим присутствием наш новогодний праздник. Хотим поздравить с Новым годом их. Давай.
Я вас прошу, извините, отойдите, пожалуйста. Честное слово, это же на нервы действует. Я прошу прощения. Поехали потихонечку. Надечка, Надечка, дочечка, смотри сюда. Зайка, зайка. Хорошо, и с вами, да? Да, и с вами. Пойдем. Да, спасибо. Сними там вот этот, сними, пожалуйста, там справа плавает.
Будь ласка. Пост-авангард. Пост-авангард, так? Ні, постмодернізм. Трошечки сюди. Слава, трошечки зберіть. Все, я можу, вже працюю. Будь ласка. Святослав Лебіга приїхав із Києва разом з Червоною Рутою сюди. І хочеться знати, яке він має відношення до Червоної Рути. Адже він художник. Мене запросили сюди дирекція фестивалю, щоб я представляв живопис молодих художників Києва, які працюють в так званому незалежному стилі. У мене живопис нетрадиційний і некомерційний живопис, в якому я працюю. І мені б дуже хотілося якось краще, щоб мене зрозуміли, тому що тут інколи буває трохи нерозуміння зі сторони глядача і взагалі публіки донецької. Але я думаю, що... Є таке модне слово «концепція фестивалю». Ви вписуєтесь в неї? Як вважаєте? Ну, я вважаю, що трохи... Трохи є. Трохи є, так. Але мене не дуже, я так не дуже розумію багатьох пісень, багатьох виконавців, але кое-що мені подобається. І думаю, що за фестивалем «Червона Рута» є якесь майбутнє. Це можливо. Це не тому, що вони вас запросили? Ні. Це об'єктивна думка? Це об'єктивна думка, тому що я, як я вже казав, я незалежний тут ні від кого. Моя думка – це моя особиста думка. Як ви вважаєте, користується інтересом глядача ваша експозиція? Адже я бачу порожню залу тут. Чи це специфічне мистецтво? Загалом це... Мабуть, треба сказати, що це специфічне мистецтво, і щоб зрозуміти його, треба якось бути в курсі справи сучасного мистецтва взагалі в світі. І більше, ну, взагалі тут мало хто розуміє такий живопис. Хоча я дуже, це відвертий живопис, це те, що я думаю, те, про що, чим я живу. Так далі. Так, але ви не розраховуєте на аудиторію шахтарів Донецьку, так? Я зрозумів. Взагалі так. Не дуже я розраховую. Ну, я думаю, що... Але мені дуже приємно інколи. Навіть маленькі діти, вони дуже багато уваги приділяють цьому живопису. Я так думаю, що краще розуміють їх діти, чи... Дорослі вже, шахтарі. Я думаю, що ваші картини скажуть про себе самі більше, ніж ви про них навіть можете сказати, тому ми зараз покажемо дещо. Так, ласкаво запрошую.
Первый стоит, да, вот так. И до четверочки. Что микрофон пишет все время или нет?
що сказати. Будь ласка. Пане Павличко, ви покидаєте сьогодні один з перших гостей фестивалю, покидаєте Донецьк. З яким настроєм ви покидаєте місто і руту? З добрим настроєм. Ну, є елемент, як завжди, з весілля. І плюс, і мінус, але більше позитиву. Скажіть, будь ласка, ви були запрошені як гість фестивалю. Чи вміє рута приймати гостей? Я мав честь відкривати в Чернівцях 4 роки тому фестиваль «Червону руту». В ті часи ще за комуністичне управління «Червона рута» збудила і фактично спричинилася до того, що наш прапор був піднятий, хоч виламували тоді людям руки. От, але «Червона рута» йде з нашою історією, вона у цій добі, ця наша українська естрадна пісня, от, іронічна, дещо люта, трохи філософська, але потрібна нашій молоді, вона живе і вона працює на нашу культуру, на нашу державу. Як ви вважаєте, от деякі стилі, які були тут представлені на цьому фестивалі, я би сказав, що вони не зовсім властиві українській культурі, і цей імідж співаків не є українським якимось іміджем, є перейнятий звідкись з Заходу. Як ви до цього ставитесь? Чи це нормально, чи це має продовжуватися так? Це така, є така глибока теоретична суперечка. Взагалі є люди, які вважають, що естрада – це не наша культура. І що справді цією хворобою захоплений цілий світ, і що це принесено з Африки, всі ці ритми, всі ці лінії. Ну, припустимо, що це так. Але коли Європа і цілий світ справді захопився цими ритмами, а ми будемо від них відмежовуватися, то ми втратимо. Тому що ніколи жодна культура не живиться сама собою. Вона завжди будується, приймаючи дуже багато
того, що приходить із-за меж її буття. Ми маємо свої народні корені, і те, що тут я побачив українську народну мелодію і українську народну пісню, яка просто прекрасно лягає. Ми, тут хтось дуже добре сказав, що у нас негри вкрали. Це не, воно не так, але практично наші танцювальні ритми, у нас був цей рок в нашій культурі, він є захований в самому українському танці, у самому українському такому веселому пісенному мелосі. Тому я не думаю, що естрада – це нав'язана українській культурі річ Європою, Америкою і негритянським континентом. Це треба розвивати. Молодь це любить, вона танцює, вона співає, і ми через цю естраду відроджуємо велику культуру, ту, яка, бо це тимчасове все, це спливає. Воно є, завтра його нема. Але тут народжується, і я вчора це побачив, тут народжуються інколи блискучі тексти, тут народжуються виконавці, тут виникає спілкування з народом, тут дуже багато є такого, що ми від цього не можемо відмовитися, і будемо це розвивати, і треба це розвивати. Ще один момент є такий, що тут було певне протистояння місцевих органів влади з дирекцією фестивалів, були деякі непорозуміння з цього приводу, і Україна зараз знаходиться в глибокій кризі економічній, і можна почути голоси, що, мовляв, в цей час проводити якісь фестивалі, щось таке, це недоречно і неетично, тому що багато людей живе за межою бідності, і ми краще б ці гроші віддали їм. Як би ви оцінили цю ситуацію? Якщо 50 тисяч, це за такими найвищими оцінками, але навіть якщо 30 тисяч донеччан прийшли на площу Леніна і слухали ці пісні, і деякі люди там і танцювали, деякі і плакали, бо там виконувався реквієм за шахтарями. Якщо це відбулося, то це треба було зробити. І оці мотиви про те, що біда, криза, не можна і так далі, це неправда все. По-перше, так, трудно, але ми завжди перебільшуємо це все, ми завжди драматизуємо і завжди вважаємо, що вже, значить, якщо дійсно така бідність, то співати не можна і танцювати. Це неправильно. Треба. І то, що тут доказано, що люди прийшли. Хто це був? Хто були ці слухачі? Та це ж були, власне, оті люди, доведені нинішньою економічною ситуацією до відчаю. Але вони прийшли, тому що людина не може бути постійно у відчаї, не може постійно танцювати. Вона повинна і тим жити, і тим жити, і всіляко вона повинна жити, бо життя багатогранне. І дуже часто, якраз я думаю, що нам може допомогти і в цій тяжкій ситуації, якраз отака весела, зухвала насмішка над самим собою. Це прекрасно. Якщо люди, народ вміє сміятися із свого горя, то цей народ житиме і виживе. Я дуже дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю вам успіхів, творчих, здоров'я міцного. Дякую. Шино – це ланцюжок. І в ланцюжку ви маєте ті маленькі коліщатки, я не знаю, як то називається. То там, де бракує коліщатку, то називається коліщатку, що бракує, окей? Які ваші враження про Донецьк? Які ваші враження про Донецьк? Які ваші Донецьк? Il y a un balance à faire, c'est-à-dire que j'étais dans... Треба певний баланс зробити. Dans toutes les villes... В всіх містах, où j'ai été, де я був. Même aux États-Unis, навіть в Штатах або в Монреалі. On m'a dit, ne sors pas de l'hôtel la nuit. Мені говорили, не виходи з готелю вночі, бо це небезпечно. Mais les... Partout, il y a des gens sympas. Але всюди є також і симпатичні люди, очевидно. Кінець кінців, я думаю, що найкраще поводитися так, як людина бажає, а не забагато слухати те, що їй говориться. Поза тим, я відчуваю, що кожний
просто розтинається, розпинається на чотири, щоб зробити як найкращі зусилля, щоб нам догодити і нам допомогти, і взагалі, щоб провести цей фестиваль. А щодо міста, на жаль, мушу признатися, що в мене не було нагоди подивитися на місто, просто з часу, з причин часу. До нас надійшов директор фестивалю Тарас Мельник, можливо, до нього було запитання, тоді він підійде. Хвилинку, якщо можна, ми ще подамо тут до менеджера бельгійського. Таке, що було вже готове зовсім, то немає, але гастролі по Україні перекидаються, ведуться переговори з деякими областями. Ну і тут, якщо ви бачите, є представники зарубіжних менеджерів, продюсерів, з якими про це ведеться розмова, переговори. Студійних ні, тільки записи із концертів. А ви налаштовуєте їх? Ви налаштовуєте студію? Ні, ми не потягнемо ще й такі фінансові затрати, це дуже дорого. Скажу, що ми робили. Хочу нагадати, що ми робили поп-солістам безкоштовно фонограми своїм коштом, аранжування і запис. Це досить кругла сума вийшла. Всім переможцям відбіркових конкурсів. Всім абсолютно. Всім. В цьому. Прошу. Дмитрій Борисович, щодо гран-при. Я недаремно, коли вів цей концерт вчора, то я не називав імені гран-при, а імені колектива, який отримав гран-при, а я запропонував це зробити залу. Якщо ви були на концерті вчора, то ви бачили, як одностайно це зробили люди. Ну, оскільки журі теж люди, ми теж відчули, і у нас не було суперечок. І чи можна ще почути декілька слів про Шенкарука, пане Марію? Про Шенкарука я можу сказати кілька слів, тому що я був у Томарі на відбіркових конкурсах і минулого разу і туди, тому я знаю. Ірина Шенкарук, 14 років, учениця школи, виступала на минулій Червоній Руті, коли їй було 12. Що раніше за одним концертом? Бачите, це питання може не тільки до нас, а й до засобів масової інформації. Нам дуже важко без допомоги засобів масової інформації поширювати наші завдання, ідеї, врешті-решт, готувати слухача, роз'яснювати йому, що і як, навіть запрошувати його на наші концерти чи на заходи. І, на жаль, склалася ситуація така, що з нас вимагають кошти газети, радіо, телебачення за те, щоб ми оголошували, наприклад, про концерти і так далі. Це дуже важко, і цей двобій нерівний був. Нам буквально на спонсорські кошти. А ми існуємо тільки, так, ну я думаю, що ви сказали, ми існуємо тільки на спонсорські кошти. І до нас відноситься, ніби ми якась комерційна організація. Ну, я розумію, якщо хтось продає машини, і це входить у собівартість продажу, значить реклама, тоді це зрозуміло, що це відраховується засоби масової інформації. Ви теж повинні щось жити, так? Але якщо ми не продаємо машини, і тільки на спонсорські кошти, і ще й оплачуємо всі затрати музикантів, то це несправедливо. І це чи законодавство, чи це якісь правила незрозумілі. Нам фактично обрізають нам крила, ми не можемо поширювати, українську культуру, пісню і так далі. Ми заблоковані є. І тільки коли є розуміння якогось редактора, кореспондента, який розуміє, що це ж зовсім інші речі, що потрібно підтримати. Тобто все це залежить від людини. От, і таких людей, доброзичливих, чи як сказати, прихильних не так вже й багато. От, так що ми вдячні, коли якась інформація про нас йде і об'єктивна. От і ще важливо, щоб кореспонденти від з перших рук брали ту інформацію, бо дуже багато всяких поширюється небилиць, пліток, врешті-решт, несправедливих тверджень, невідомо звідки вони беруться. Ну це зрозуміло, навколо всяких явищ таких виникають думки, але мало коли звертаються до нас. От тому доводиться ще й боротися проти такої спростовувати. От нам минулий рік ми весь потратили на боротьбу от із тими самозванцями, які намагалися забрати Червону Руту фестиваль Чернівці і там інші такі сили, які блокували нас цілий рік, ми воювали. Це одна з причин, чому ми і пізно почали готуватися до Донецьку. Але ви, мабуть, знаєте, це дуже важка була боротьба. Надзвичайно. Аж на рівні ж Верховної Ради, де треба було виясняти, хто є, хто і як. Тільки комісія по культурі Танюка, вона якось поставила крапку і так далі. Дуже важко виживати
нетрадиційним явищем, формам в нашому житті, тим, які йдуть, не вписуються в монопольні якісь, значить, процеси, так, які йдуть в розріз із тими канонами, які склалися на телебаченні, на радіо, в концертному житті. Тому так важко, і це зрозуміло, але ваша допомога дуже потрібна. Скільки чоловік постійно діючі дирекції працює на фабрику Залежу? Чи є якийсь розподіл людини, яка займається зв'язками з радіо, з газетами, з телебаченням? Чи це робить одна людина? Ну, взагалі в штаті нас 7-8 чоловік, все постійно. А займається от зв'язками засобами масової інформації одна людина. Ну, принаймні так було останній рік. От. Більше ми не можемо дозволити собі тримати. Але повірте, що я думаю, що для того, щоб цим займатися, треба цілий штат таких людей, 3-4, ми не можемо собі дозволити тримати їх. Але хіба що, я думаю, інше тут повинна бути модель, що скоріше би самі кореспонденти на нас виходили. Вкрай рідко, коли хтось звертається і питається, ну як справи? Ну це просто унікально. Ми раді, коли таке є, але цього практично не буває. І всі чекають, що ми повинні проштовхувати. Ну, може так на Заході є, але от пошук інформації з боку кореспондентів дуже рідко зустрічається, і нам важко займатися тими зв'язками, тому що це велика робота. Ковід гастролі по Україні, це перше, обов'язково. Так було і після першої роти, після другої. Ми до референдуму спеціально даємо різним і телебаченню, безкоштовно все це. Або намагаємося такій фірмі передати, яка може розтиражувати. На першій роті це була Ковза, яка розтиражувала і поширила по всьому світу, в Україні.